Доброго дня, 13.30 на каналі «Поділяцентр», час новин, в студії ведуча Світлана Поробок. У ці хвилини хмельничани мають змогу пройти безкоштовне обстеження на вірусний гепатит С у рамках проведення акції «Тест заради життя», яка триває з 10-ї години у сквері імені Шевченка. Там охочі можуть отримати і консультацію медиків. За словами лікаря-інфекціоніста Ольги Лазюк, в області кожна 12-та людина має це захворювання. На обліку у Хмельницькій інфекційній лікарні перебувають 300 людей з гепатитом С і 55 з гепатитом Б. В нас на Хмельниччині приблизно по статистиці кожна 12-та людина може мати гепатит Б чи С. Тобто це вже доведено. У нас на базі інфекційної лікарні працює електронний реєстр. Тобто кожна людина, яка звертається, її направляють з поліклініки, чи просто з якимись завищеними аналізами, чи є якісь питання на рахунок гепатитів, наприклад, вже з ІФА, отриманими до Б чи С, ми обстежуємо і встановлюємо. На жаль, немає профілактики від гепатиту С, але є противірусна терапія, яка дозволяє вилікувати на 98%. Гарно переноситься, всі пацієнти задоволені. Акція «Тест заради життя» у сквері біля кінотеатру імені Тараса Шевченка триватиме до 14-ї години. Там працює моя колега Ірина Хижа. Детальніше про те, як хмельничани проходили обстеження і чи не виявили нових хворих, дізнаєтеся у наступних випусках новин. 270 водіїв громадського транспорту не вистачає Хмельницькому. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, саме через дефіцит кваліфікованих кермувальників на маршрути не можуть виїхати 20 великогабаритних автобусів, які закупили хмельницькі перевізники. 20 автобусів, які закупили перевізники, вони на сьогодні стоять і не їздять. Причини дві. Перша причина – це водії. На сьогодні в місті Хмельницькому не вистачає 270 водіїв тільки на громадський транспорт. Ви уявіть собі, якби ми мали таку кількість водіїв, як би можна було закрити транспортну мережу Хмельницького, під яку зараз фактично є транспорт. І друга проблема – це економіка, тому що собівартість проїзду в великому автобусі, вона в рази більша, ніж в маршрутці. Бо це більш комфортний транспорт, це більш дорогий транспорт. Нагадаю, Хмельницька міська рада 19 липня підтримала електронну петицію, у якій йдеться про відмову від маршрутних таксі. У рішенні йдеться, що за 5 років в обласному центрі пасажирів возитиме переважно великогабаритний транспорт. За словами виконуючого обов'язки начальника управління транспорту Хмельницької міської ради Сергія Шепорева, перед тим, як відмовитися від маршруток, у місті мають розширити дороги, а в деяких районах збудувати нові. Це комплексна проблема. Це комплексна проблема, тому що місто на сьогоднішній день не молоде, воно забудовувалося 18-19 столітті, і центральна частина міста, вона на сьогоднішній день є дуже вузька для того транспорту, який в нас на сьогодні є в місті. Це як громадський транспорт, так і приватний транспорт. Кількість одиниць рухомого складу, яка припадає навіть на центральній вулиці міста, не дає можливість нашим дорогам, по суті, в певні години справлятися з даним потоком транспорту. Бригада паліативної допомоги запрацювала у Хмельницькому. Про це нам розповів начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Вона складається із лікаря, медсестри та соціального працівника. Їхнє завдання – відвідувати важкохворих удома та надавати консультації рідним. Є лікар, медсестра, соціальний працівник. Плануємо ще психолога вести в цю бригаду. Це не швидка, не екстрена. Тобто, якщо комусь потребує такої невідкладної допомоги, це не та бригада, яка надає невідкладно. У нас виділено приміщення під хоспіс. Це приміщення поліклініки колишньої вузлової лікарні. І зараз розробляється проектно-кошторисна документація для реконструкції цього приміщення в майбутньому під хоспіс. Але це тривалий процес. 160 спортсменів беруть участь у чемпіонаті України з велоспорту на шосе в Хмельницькому. Сьогодні з 10-ї години учасники змагаються в командній гонці. На цих кадрах ви бачите, як стартують і їдуть спортсмени молодшої вікової групи. Молодші дівчата долали дистанцію 15 кілометрів, молодші юнаки – 25 кілометрів. За попередніми даними суддів, в двох хмельницьких команд серед спортсменів молодшої вікової групи – призові місця. Державний тренер з велосипедного спорту України Олексій Сонцев каже, представники нашої області на всеукраїнських та міжнародних змаганнях виступають вдало, на рівних із традиційними лідерами в велосипедному спорті України.
Виділю Хмельницьк, тому що Хмельницьк завжди був в лідеру. Виділю Хмельницький, бо він завжди був у лідеруючих позиціях, як Київська і Донецька області, Львівська. У нас практично в кожній області є спортсмени, які займають лідеруючі позиції. Федерація кожного року в кінці підбиває підсумки, і Хмельницька федерація завжди лідирує. Хмельницький привозить дуже багато спортсменів на змагання не тільки на шосе, а й на трек, на маунтенбайк і посідає лідируючі місця. На трек і на маунтенбайк і займає лідируючі місця завжди. Чемпіонат України з велоспорту на шосе відбуватиметься впродовж 3 днів. Завтра велосипедисти матимуть групову гонку, в неділю відбудеться гонка «Критеріум». Цього ж дня судді визначать та оголосять призерів Чемпіонату України з велоспорту на шосе. Цими вихідними футбольні команди Хмельниччини проведуть зустрічі 1/4 фіналу Кубку області. Гратимуть 8 із 16 команд, серед яких за 2 дні змагань мають визначитися півфіналісти. Заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов каже, змагання за календарем мають завершитися на День Незалежності. Тож 24 серпня відбудуться фінальні матчі на стадіоні Поділля Хмельницького. Тоді ж стануть відомі володарі Кубку області з футболу. Що стосується команд, то якраз в цьому році вони настільки рівні, що прогнозувати той чи інший результат, ну, я би не став. Тому я тільки очікую цікавих матчів на стадії 1/4 фіналу, ну, а не кажучи вже за фінал. Я думаю, що ті ж самі команди, які в тому році приймали участь, вони і в цьому році на перших ролях. Тому я думаю, що, знову ж повторюсь, що четвертьфінали, півфінали будуть достатньо інтересні. У минулому році головна нагорода цих обласних змагань дісталася команді «Случ» зі Старокостянтинова. На цьому наш випуск завершено, але наша робота продовжується, тож ми зустрінемося з вами о 17-й годині.